Перед Великоднем зросли черги на кордоні з Польщею. У пунктах пропуску Краківець, Корчова та Шегині, Медика значні автомобільні черги. Для економії часу прикордонники рекомендують обирати інші пункти, а саме пункти Угринів, Долгобучув, Рава Руська, Гребенне та Смільниця, Кросценко. Ну і ще нові правила мобілізації в Україні. Парламент розширив категорії військовозобов'язаних громадян, які можуть перетинати держкордон. І так, з 1 квітня виїжджати з країни можуть за станом здоров'я. Зокрема, тим категоріям громадян, які отримали відстрочку від мобілізації, також дозвіл поширюється на працівників залізничного та авіаційного транспорту. Дозволять виїзди водіям-перевізникам міжнародних вантажів, водіям-волонтерам та працівникам культури. Державні службовці зможуть перетинати кордон за наявності документів-дозволів. Виїжджати зможуть і чоловіки, які опікуються родичами з інвалідністю першої або другої групи, ну, а також ті, хто самостійно опікується неповнолітньою дитиною. Ось такі нові правила. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня. Студія. Так, ну давайте почнемо з Великодня. Це ситуативний такий сезонний фактор, так, що маємо дуже величезні черги, скупчення автомобілів. На вчора там в одному пункті пропуску понад 300 автомобілів стояло. Ну, а при цьому інші пункти пропуску були майже порожні. А чому так? Тому що люди для себе обирають найбільш зручний їм для логістики маршрут. Вони, як правило, не цікавляться завантаженістю пунктів пропуску. І, власне, обравши для себе найбільш оптимальний, а така кількість може бути одночасно велика, велика кількість людей, що й призводить до черги. Тому радимо громадянам користуватися інформаційними ресурсами суміжних країн, це в першу чергу прикордонної служби, митної служби, ті країни, звідки вони слідують, для того, щоб ознайомитися з завантаженістю пунктів пропуску і обрати для себе найменш завантажений, щоб не очікувати в черзі. Як ви зазначали, вчора, позавчора найбільш завантаженими були це Краківець і Шегині. До прикладу, на Краківці було понад 300 автівок, які очікували на перетин кордону. По Шегіням десь було близько 120. Але станом на ранок сьогодні це були десятки автомобілів на цих напрямках. Інші пункти пропуску, як і до цього, були порожні. Зараз залишається накопичення по пункту пропуску Шегіні, воно виросло до 120 автівок, які очікують на перетин кордону на в'їзд в Україну, це за інформацією польської сторони, а інші пункти пропуску знову ж таки залишаються порожні. Тому ще раз закликаю громадян ознайомлюватися з цією ситуацією щодо завантаженості пунктів пропуску, для того, щоб менше проводити час в черзі, а обрати собі інші напрямки, де можна спокійно перетнути кордон. А так, загалом, починаючи з середи, так, ми бачимо певне збільшення пасажиропотоку. Якщо до середи воно коливалося десь на рівні до 80 тисяч осіб за добу в обох напрямках, то середа, четвер, п'ятниця приріст був до 100 тисяч, до 90 тисяч осіб за добу. А при тому незначна перевага на в'їзд в Україну громадян, які перетинають кордон. А от в суботу, в неділю показники зросли в понад 110 тисяч осіб за добу. І тут така суттєва перевага в'їзду громадян над виїздом. В суботу майже на 20 тисяч осіб, а в неділю майже на 30 тисяч осіб більше прослідувало загалом через державний кордон на в'їзд в Україну, ніж на виїзд. Пане Андрію, а ви кажете, ознайомлюватися, це можна зробити де? В інтернеті, на сайті прикордонної служби, чи де побачити завантаженість пунктів пропуску? На ресурсах контрольних служб суміжних країн. Наша сторінка Західного регіонального управління щоденно, до прикладу, інформує громадян про завантаженість пунктів пропуску на виїзд з України. І останні дні ми також подавали ресурси суміжних країн, де можна ознайомитись з завантаженням пунктів пропуску по той бік кордону. Тому радимо громадянам звернути увагу на цю інформацію.
Що стосується виїзду з країни, ми вже сказали про те, що від 1 квітня змінюються правила виїзду чоловіків за межі нашої держави. От чи змінилася тут, чи збільшилася кількість бажаючих виїхати з країни, пане Андрію, з рештою зміною дозволів на виїзд для чоловіків? Ну, власне, як тільки будуть зміни в постанову уряду про правила перетину державного кордону, де будуть чітко зазначені всі категорії громадян, кому можна перетинати кордон, ну, це в більшості стосується чоловіків, українців у віці від 18 до 60, адже ці категорії громадян загалом обмежено чи заборонено залишати межі країни на час дії воєнного стану. Правила, які прописані в постанові уряду номер 57, чітко регламентують, хто ж все-таки має підпадає під винятки. Це, зокрема, і особи з інвалідністю, і хто самостійно виховує дитину, або в кого є на утриманні троє дітей до 18 років. Це також ті, хто непридатний до військової служби і виключений з військового обліку, а також інші категорії громадян, ну, власне, знову ж таки, мова про чоловіків-українців. Тому раджу всім ознайомлюватися з цими правилами перед тим, як їхати на кордон з метою його перетнути, бо щоденно ми відмовляємо в перетині кордону на виїзд близько 130-150 особам, які не підпадають під правила перетину кордону, або хто обмежений в праві залишити країну. 130-150. Це на всі пункти пропуску ви маєте на увазі, так? В напрямку Європейського Союзу. Це в напрямку виїзду по всій протяжності державного кордону, де функціонують пункти пропуску. Зазначу, що пункти пропуску зачинені рішенням уряду на кордоні з Білоруссю, на кордоні з Росією, а також на кордоні з Молдовою на Придністровському сегменті. Інші напрямки, пункти пропуску всі функціонують. А які це саме порушення, пане Андрію? Чому немає дозвілу правильного в них? Або ще яким чином це відбувається? Ну, власне, вони не мають належних документів для того, щоб перетнути державний кордон України на виїзд. А стосовно ухилянців запитання, чи спостерігається тенденція на зниження цієї кількості осіб, які намагаються незаконним способом в незаконний спосіб перетинати державний кордон? Ну, дивіться, на початку дії воєнного стану, особливо в перші місяці, на кордоні ми затримували близько 60-70 осіб за добу, які намагалися у незаконний спосіб, як ви кажете, перетнути кордон. На даний момент статистика коливається десь на рівні 20 осіб за добу. І це в цю статистику входить і спроби незаконно перетнути кордон в пунктах пропуску, коли громадяни намагаються використати підробні документи, а також ті, які слідують через так звану зелену ділянку кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, намагаючись пішки перетнути лінію державного кордону. Від лютого діє заборона про виїзд держслужбовців за кордон, але, наскільки ми зараз розуміємо, то це стосується не всіх державних службовців, а лише службовців вищої категорії, вірно, пане Андрію? І скільки порушень зараз є таких? Тут не можна говорити про порушення, а може бути, ми можемо говорити про те, що ті, хто підпадають під той перелік осіб, які визначив уряд, в більшості, як ви зазначили, керівний склад або заступники, але також це і народні депутати, депутати місцевих рад, це також судді, прокурори і особи, які заброньовані за державними органами на період дії воєнного стану. Тобто такі особи можуть слідувати лише в службове відрядження. Є, звісно, і винятки, коли вони можуть розслідувати за межі України, не слідуючи у відрядження. Це якщо вони їдуть до дітей. Це стосується і жінок, і чоловіків, які одиноким батьком. Прослідувати до дітей, які перебувають за кордоном, діти до 18 років, або супроводжувати таких дітей за кордон. Це також з метою лікування, але для цього Міністерство охорони здоров'я має підтвердити можливість лікувального закладу прийняти таку особу на лікування за кордоном. І також може прийняти рішення про пропуск цієї категорії голови прикордонної служби, якщо воно стосується такого гуманітарного характеру, якщо хтось з близьких родичів помер за кордоном. Да, і пан Андрій.
Пан Андрій, ще одне уточнення, от якраз про те, що ви говорите. А стосовно виїзду за кордон жінок військовозобов'язаних, які супроводжують дітей. Тут обмеження, які існують. Я не маю на увазі саме жінок військових, а от перелік професій, які підпадають під цю категорію військовозобов'язаних. Наприклад, жінки-медики. Ну, це неодноразово і Міністерство оборони України, і Державна прикордонна служба наголошувала, що обмеження стосується чоловіків, українців у віці від 18 років. Все, добре, дякую. Звісно, також ці обмеження, про які ви сказали, і щодо державних службовців, тут якраз стосується і чоловіків, і жінок. Так, а скільки, є у вас цифра, пане Андрію, скільки держслужбовців виїхали з лютого? Чи нема? Я можу тільки сказати, що більше 400 осіб з цієї категорії відмовлено в перетині кордону на виїзд, оскільки вони не підпадали під характер пропуску, що визначено правилами перетину державного кордону для громадян України. Дякую. Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку, якраз роз'яснював правила перетину державного кордону України.